Вітаємо! Це супермаркет насіння та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка та насіння огірку кріспіна від компанії BASF Nunems. Таким є загальний вигляд оригінальної упаковки. З лицевої сторони упаковки вказана наступна інформація: логотип компанії BASF та Nunems. Кількість насінин у упаковці. Назва гібриду декількома мовами. Номер партії та назва культури декількома мовами. Інформація щодо обробки насіння. Зі зворотньої сторони упаковки вказані такі дані, кінцевий термін використання, маса тисячі насінин. відповідність ДСТУ, інформація щодо температури зберігання та обробки тірамом. Адреса виробника, застереження щодо використання насіння, деякі важливі дані, а також адреса виробника англійською мовою. Тепер давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння у гірку Кріспіна. Як бачите, насіння пофарбоване у насичений помаранчевий колір. У упаковці немає сміття, насіння без пошкоджень, однорідне та красиве. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як дизайн упаковки, так і колір обробки насіння. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.